Це Даніела. Це просто жах. А то її брат Яша і друг Тіма. Вони люблять цікаво проводити час, дізнаватися про щось новеньке. Я завжди хотів бути пожежником. Все горить, я вибігаю, погасив пожежу. Всі на мене дивляться, я такий класний. І взагалі ця компанія доволі чемна. Ну, не завжди, звичайно. Yes! Ой, що такі чоловічі справи? І що ви вмієте такого, чого я не вмію? Тіма, біжим сюди! Вони точно не хочуть, щоб ми дізналися про цю таємницю. Стій, Тіма, не ворушися! А мені здається, там хтось ховається. О, а це хто? Знову вчителі і школа? Ні, значно цікавіше. Розійдіться, ані краще ловіть мене! Вже цієї осені на телеканалі «Надія» захоплюючі приходи з професором Філіпштейном.